такі бігборди із надписом «Чекаємо з полону» встановили в місті Ананів Одеської області. На ньому зображені два військовополонених – Олег Ткаченко та Денис Кустол. Чоловіків взяли в полон в Маріуполі на Азовсталі та на заводі імені Ілліча. Я Кустол Марина, дружина військовополоненого старшого сержанта, кінолога 12-ї бригади Національної гвардії України Кустол Дениса Євгеновича. На даний момент про долю чоловіка нічого не відомо, крім тих фото, що знайшла в соціальних мережах ще в серпні місяці. Фотографії, пару грамот, то, що у нас якби осталося. Є ще медаль з учасника бойових дій, ветеран війни. Це він, як тільки забрали його в армію, геть молодий. Ну і грамота. Молодший сержант за старанність, сумлінне виконання службово-бойових завдань. Фотографії ми знайшли спустя, ну, реально полона, 4 місяці, 3 навіть пройшло. 14 серпня, виходить, позвонили і сказали, що є фотографії. Знайшли ми от в такому, так сказати, форматі їх і написали в полоні. Якби я спочатку не думала, що це, ну, от він такий в реальній житті, ну, який був до війни, таким він став уже в полоні. Мати військовополоненого Ткаченка Олега Вікторовича, який на даний час знаходиться в полоні. Він знаходиться в полоні, ось уже 12 грудня буде 8 місяців, і ми про нього нічого не знаємо. Коли почалась війна, вони захищали, вони першими почали захищати Маріуполь. Ну, коли вже почали сильно бити, то вони всі пішли на завод Ілліча. І там вони захищали. Ну, коли вже пройшло, навіть я не знаю, скільки, більше місяця, в них вже не оставалося ні боєприпасів, ні їжі, нічого. І вони пішли на прорив. Все, заводу Ілліча, вони пішли на прорив. Але так, як в них не вистачало, не було чим, і їх у бою захватили в полон. Це його кімната. Він тут завжди живе, і його жде ця кімната тут. Тут його фотографії, дуже багато. Ось оця фотографія. Це дочка їздила до нього у Миколаїв. В них була вивод військ з ООС за ротацію. Це фотографія він своїми товаришами, теж у Маріуполі, під Маріуполем, в Широкіно. Це в Широкіному. У нас тато військовий. Наш тато був в Афганістані. Він теж пройшов війну і він дуже гордився татом. Ну, як сказати, із самого дитинства. Із самого дитинства він завжди хотів бути військовим. Він жив свою роботу, він дуже любив свою роботу. Він пишався, що він морський піхотинець. Він дуже пишався своїм чорним берітом. Потім він здавав на чорний берет. Це було дуже важко. Потім прийшло время, він здавав на цей голубий берет, ну, цвіт морської волни. Цю фотографію я знайшла в початку червня. Я впізнала свого сина. Ось це теж було в Оленівці. О, син, ось син в шапці підкочені. Змінився, він дуже зробився похудавший, він дуже. І в нього взгляд сумний. Він похожий на себе, але багато хто його не впізнає. Що як він приїжджав на ротацію в Миколаїв, такого спілкувався з командирами, ніхто на нього не обіжався, ні товариші його, ні командири, все. Він
був на своєму місці. Я так поняв, що він своє місце знайшов. Ну, це біда. Будемо надіятися, щоб десь все добре, щоб всіх звільнили, всіх.